Майже рік боротьби, прийняття страху і переміг над страхом. Рік звитяг наших захисників, рік втрат. Рік, протягом якого агресор пройшов шлях від знаменитого «Київ за три дні» до готовності до перемовин без попередніх умов. А наші партнери – від «Україна протримається три дні» до «Україна має перемогти». Триває марафон «Єдині новини». В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І незадовго до річниці повномасштабного вторгнення Росії ми говоримо про ситуацію в і навколо України станом на тепер. І робимо акцент на можливих контурах майбутньої нашої перемоги. Ну, а видивлятися нашу перемогу на обрії ми сьогодні будемо разом із гостями Дмитром Снігирьовим, військовим експертом, та Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Панове, отже, на тепер почнімо з військової ситуації. Як би ви охарактеризували те, що відбувається на фронті? Що ми бачимо, що ми маємо? Прошу, наступ. Незважаючи на заяви про те, що наступ почнеться наприкінці лютого, на початку березня наступ відбувається. Він вже триває 10 днів. Ми маємо констатувати різке загострення ситуації на всіх, без винятку, ділянках фронту. Останні повідомлення Генштаба ЗСУ – 5 ділянок фронту. Одночасно атакують по всіх, я підкреслюю, всіх ділянках фронту. Причому йдеться про зміну і тактики, і стратегії наступу. Якщо раніше основна ударна сила – це ПВК «Вагнер» і так звані «Чмобіки», то наразі це регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, підготовлені. Давайте проаналізуємо разом всі напрямки. Лиманський – частина Луганської, Донецьких областей. Наступ з району Кремінної. В ході наступу задіяні підрозділи 76-ї повітряно-десантної, 144-ї і 3-ї мотострілецьких дивізій. Найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Як наслідок, просування вглиб української території на відстань до 5 кілометрів. Взята під контроль Діброва, подальший наступ в районі Торський і Ямполівка. Для чого? Це намагання з одного боку. Це один фланг – створити оперативне оточення в районі Сіверська. Ці повідомлення про те, що ЗСУ вдалося відкинути ворога до району Кремінної, яку поширюють пан Гайдай, очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, не відповідають дійсності. ЗСУ тримають рубежі, але менше з тим, я ще раз підкреслю, на цьому відтинку фронту спостерігається передислокація, посилення підрозділів окупаційної армії бронетехнікою, в тому числі танки Т-90М, це нова модифікація, і відповідно важких вогнеметних систем ТОС-1 «Санцепьок». Куп'янський напрямок, частина Харківської, Луганської області, так само задіяні підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, в чому небезпека і негатив перекидання безпосередньо з території самої Російської Федерації. Коротке плече логістики. Вже як наслідок просування в район Куп'янська, взяття під контроль населеного пункту Доріччя, відстань до Куп'янська 12-15 кілометрів. Ситуація контрольована, але важка. Аналогічна ситуація на Донецькому відтинку. Вугледар. Якщо раніше штурмові загони – це виключно ПВК «Вагнер», то наразі це підрозділи 155-ї і 40-ї бригад морської піхоти Тихоокеанського флоту. Інше питання – що Збройним силам України вдалося організувати успішний характер контрнаступу і активної оборони. Втрати колосальні. Близько 140 одиниць техніки, мовиться про втрати окупантів, і особового складу втрати рахуються сотнями. Менше з тим, знов-таки, вугледарський напрямок вибран не випадково. Це інший напрямок. Фланг охоплення. Основне – це спроби створити локальний котел в районі Сіверська і в районі Бахмута. Цим і відрізняється нинішня тактика росіян від попередньої. Попередня тактика – це фактично фронтальні атаки позиції ЗСУ з використанням саме так званого спецконтингенту. Стосовно найбільш гарячого напрямку – Бахмут-Солідар. Не варто його розділяти, це один напрямок бахмутський. Окупанти намагаються взяти під свій контроль логістику, це дороги Бахмут-Солідар і, відповідно, Бахмут-Костянтинівка. Відстань, за різними оцінками, від півтора до кілометра, але
За оцінками навіть самих окупантів, Бахмут не знаходиться в оперативному оточенні. Більше того, введення в дію оперативних резервів Збройних сил України, а саме підрозділів 30-ї бригади, яка вважається однією з найбільш боєздатних, вдалося стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту. Це те, що стосується Лугансько-Донецького напрямку. На Запорізькому напрямку, навпаки, ситуація. Окупанти проводять в авральному темпі інженерно-фортифікаційні споруди і передислокацію особового складу, розглядаючи цей напрямок як один з можливих контрнаступа саме Збройних сил України. Мовиться про можливість контрнаступу в напрямок Мелітополя, Бердянська і взяття під контроль так званого сухопутного коридора. Пане Олеге. Ну, складно додати до такої інформації, да, вичерпна просто да. Доповідь. Да, єдине, що я, ну, свої спостереження і міркування, і базуючись в тому числі і на аналітику пана Дмитра, і доволі експертно глибоку, і з тієї інформації, яка направду відходить, приходить, ну, до мене там з такого невеликого спілкування з нашими бійцями, то дійсно можу підтвердити лише слова і Данілова, який зафіксував те, що наступ йде. І отут відповідь на запитання виникає, просто напрошується, да, для багатьох глядачів, чому нам щось раніше розповідали. Говорив, говорю і буду говорити. Не сприймайте все, що повідомляють політики про терміни, об'єми і так далі, от на віру. На війні, під час війни, ніхто не буде говорити правду і справедливо не буде. Просто-напросто в певній мірі треба, ну, в певній мірі довіряти тому, що говорять, і вірити в те, що ми переможемо. Панове, з огляду на особливо доповідь пана Дмитра про те, що, що відбувається на фронтах, яка перспектива, для чого росіяни це роблять на даному етапі? Вони намагаються виконати наказ Путіна вийти на межі Донецької і Луганської областей до якоїсь там дати, не знаю якої, до кінця лютого, до початку березня. Яка мета в них? Взяти під контроль Донецьку область, вийти на адміністративні кордони. Але давайте говорити про те, що ця гра в сакральні дати, вона не відповідає дійсності. Я поясню, чому. Другий етап так званої спецоперації був оголошений ще 27 квітня. Шойгу, доповідаючи російському диктатору, заявив про початок другого етапу спецоперації, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької області. Шановне товариство, 27 квітня і наразі лютий місяць. Максимальне просування вглиб українських територій за всі ці 8 місяців – 20-25 кілометрів. Поясніть мені, вони так само прагматики. Вони прекрасно розуміють, що Донецька область – це агломерація малих, середніх і великих міст, які уявляють собою суцільну лінію оборони Збройних сил України. Якщо бої за Бахмут тривають 8 місяців, то говорити про якісь сакральні дати до кінця лютого про взяття під контроль всієї території Донецької області, а на хвилинку ми контролюємо 50%, уявіть собі, то це виглядає як мінімум, ну, невиконаним планом. Але менше з тим, основне завдання – це саме політичний характер наступу. Пояснюю, чому. 5 жовтня Путін підписав відповідні укази про включення території так званих ЛНР і ДНР в склад Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів. Відповідно, якщо ми говоримо, що наразі, станом на лютий місяць, ми контролюємо 50% території Донецької області і близько 5% Луганської області, в першу чергу, це не виконання указів Путіна. Це політична поразка російського диктатора, і він не може цього не розуміти. Паралельно цим подіям Росія продовжує обстріли мирних міст, цивільної інфраструктури України. Ми постійно говоримо, ми в ЗМІ і багато експертів постійно говорять таку тезу про те, що в Росії буцімто закінчуються ракети. Вони закінчуються, адже в ситуації, коли там умовно в тебе закінчуються ракети, їм можна знайти цим ракетам більш, ну, вдалий застосунок, я би сказав, так? Наприклад, якщо уявити себе на там місці, не дай Боже, російських стратегів, то навіщо продовжувати обстрілювати енергетичну інфраструктуру України і так далі, якщо вони бачать, що це не має жодного, ну, я не знаю, впливу психологічного. Ну, що відбувається? Мене моя думка з цього приводу. Дійсно, от з точки зору логіки, да, ну, нібито так, і воєнної стратегії, тактики, ну, результат слабкий.
скажімо, якщо на нульовий. Ну, направду, ми ж не знаємо точно, да, про всі об'єкти, які ми там вдавалося знищувати російськими ракетами, да, але в першу чергу ми можемо ствердно говорити, що вони були спрямовані на знищення інфраструктурних об'єктів. Те, що вони не втрапляють, да, от куди там треба, ми ж розуміємо, що це також свідомо робиться з метою залякування населення, що це може пролетіти будь-куди. Але, на мою думку, що все ж таки було спрямовано на те, щоб зменшити енергетичні можливості наші. Чому не вдається, чому так далі продовжується? По-перше, Росії треба показувати якусь, має на увазі військово-політичному керівництву, якусь діяльність. Якщо ну, от не виходить нічого на фронті, направду не виходить, пан Дмитро дуже детально це все розповів, ми мусимо розуміти ще один політичний аспект. Це той, що зовнішній, треба світу показувати і російському істеблішменту, і Росії, що, мовляв, ми все-таки там відстоюємо якісь, я маю на увазі росіяни, да? Якісь там умовно свої хворі уяві намальовані нові території, так? Але ж разом із тим триває ще внутрішньополітична сильна боротьба. Дуже потужна. І вона в великій мірі саме і обумовлює оці постійні обстріли, постійні намагання зайняти хоч якісь там 100-200 метрів, якусь перемогу, село, де проживає три особи, розумієте, і відзвітувати. Між ким вони відбуваються? Насамперед, сьогодні абсолютно очевидно, що таке протистояння є між групою Шойгу і групою приватних, ну, або ініціаторів створення приватних військових компаній, не обов'язково Пригожина. Бо тут вони, як на мене, свого часу переслідували за мету показати ефективність їх. Путін десь навіть і говорить про це, тому що він звик воювати гарматним м'ясом. Не те, що звик, йому це подобається. Йому за мету краще зберігати озброєння, ніж людей, тому що людей-то багато, а зброї не вистачає. Він про це говорить абсолютно відверто і прямо на засіданнях з представниками Радбезу Російської Федерації, що ви, мовляв, давайте використовувати більше людей, а менше техніки. Людей кидаєте. І в цій частині він приводить як вдалий приклад саме приватна військова компанія. Але нині, на даному етапі, можна абсолютно ствердно говорити, що ця історія, вона ну, провалилася і вона провалюється. Але момент саме політичного протистояння між групою Шойгу і умовною групою Пригожина, тобто тих, хто готовий саме заробляти на війні, а Пригожин – це ну, класичний варіант заробітків на війні, не лише в Україні. Класичний приклад його діяльності сьогодні на Балканах і так далі. Тому цей фактор також присутній. І на запитання, чому да, це робиться? Оце робиться тому. Сьогодні для Росії війна стала елементом, от в даній моделі, для військово-політичного керівництва нинішнього, елементом виживання. Якщо вони не будуть вчиняти дій, вони завтра відійдуть в небуття. Якщо вони будуть показувати хоч щось, вони будуть ще триматися. Скільки це може тривати? От направду. От скільки це може тривати? Дуже хороше запитання. Тому що ми зараз, ну, в силу різних обставин, я, наприклад, не хотів би давати повної характеристики бачення подальших воєнних дій на Сході з своєї точки зору, тому що нам це не варто робити в публічній площині. Ну, але точка біфуркації, як на мене, у них вже пройдена. Чому? Тому що ми багато чули заяв, ми з паном Дмитром до початку ефіру тут буквально два слова говорили, це перекинулися, про те, що на Росії планується чергова хвиля мобілізації. Зверніть увагу, що фактично в інформаційному просторі і російському, і українському ця теза постійно звучала. І від вищого керівництва нашої держави. Але вчорашня заява заступника Буданова, пана Скібіцького, який сказав, що другої хвилі мобілізації на Росії ймовірніше за все, він сказав, не буде, або як мінімум вона відтерміновується, вказує на що? Вказує на те, що в них, знову ж таки, до вашого питання, на Росії залишається єдиний метод утримання влади. Мобілізацію проводити не можемо, значить підвойовуємо. В тому числі ракетні удари. Для них це як елемент створення картинки, що успіхи є нібито на фронті, вони щось там займають, вони чогось домагаються, і цілі поставлені спецоперації, каже Пісков, вони будуть достигнути. Коли? А це зараз неважливо. Ну, тобто, іншими словами, наскільки я зрозумів, там система така, або якісь дійсно справді успіхи, мовно кажучи, 100%. Або просто в крайньому випадку, а ми кажемо, пульнем ще 20 там, чи 30 ракетами, та, і в новинах розкажемо, ай, як класно, хахлам відключили світло аж на 3 дні. Та, чи, вони не кажуть, на скільки днів відключили. Та, от без світла ті сидять, зрозуміло. І ще один такий нюанс, буквально одну таку річ. Справа в тому, що на Росії, коли пропагандони розповідають про те, що відбувається, вони говорять про те, як їм важко буде воювати в
Україні, бо вони отримують західну зброю, і як вони воюють, і що треба для цього робити. Мова про те, що цього в принципі не робити не треба, немає. Абсолютно. Тобто дискурс задається інший. От і вони характеризують з точки зору. Війна що як повинна, необхідність. Да, що повинна, чи Медведєв має поїхати, правильно, війна як необхідність. Чи Медведєв поїде знову інспектувати ВПК, да, напише очередний дурнуватий пост. Чи ми будемо тут здаватися? Здаватися ніхто не збирається. І ні в кого не виникає цього сенсу, типу, люди, ваші війська вбивають, блін, мирних людей на території України. Абсолютно. Ні в кого не виникає. Ви знаєте, я єдине добавлю, нанесення ракетних ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури – це частина військової доктрини країни-окупанта. Тобто вона передбачає подібний план, це елемент примусу до капітуляції. Чому, власне, почали з жовтня місяця, перший масований ракетний обстріл 10 жовтня, вирішували декілька питань. В тому числі можливість, скажімо так, економічного тиску на країни Європи. Пояснюю про що. Україна експортувала електроенергії на суму приблизно 4 мільярди. Нас позбавили цієї можливості. Це раз. Напередодні опалювального сезону, відповідно, і тиснули на країну Заходу, щоб унеможливити відключення російського газу, бо немає альтернативи, української електроенергії немає, відповідно, країни Заходу стоять перед фактичним дипломатичним і економічним шантажем з боку Російської Федерації. Ну і основне – це система залякувань. В першу чергу, давайте говорити, що об'єкти – це житлова інфраструктура. І тому, коли говорять про випадковість влучання, ні, ніякої випадковості немає. Пам'ятаючи, шановні колеги, виступ диктатора російського напередодні оцих указів про включення. Історичні паралелі з подіями Другої світової війни, коли він наводив те, що скриню Пандори відкрили країни Заходу, наносячи каврові бомбардування по німецьких містах. Тобто він свідомо дає наказ на влучення саме в житлові інфраструктурні об'єкти. Масова кількість жертв серед цивільного населення має дестабілізувати ситуацію як в тилу, так і безпосередньо українських захисників. От чому і полягає план російського диктатора. Тобто це не випадковість і не план відходу від неуспіхів армії? Виключно свідомо. Виключно свідомо і, на жаль, ця тактика буде продовжуватися. Повідомлення про те, що брак ракет, які поширювалися, в тому числі головним управлінням розвідки Міністерства оборони, на жаль, він не підтверджується. Брак ракет, але в них на території залишаються заводи, які здатні виробляти ці ракети. І так, те, що, як там казала розвідка, що судячи за номерами серійними на ракетах, вони зараз з конвеєру просто беруть і пуляють ці ракети. Так. Ну, це означає, що вони здатні їх виробляти досі. А, панове, 22 лютого Путін готується оголосити якусь там велику промову. До речі, не 23-го, не 24-го, 22-го. Там буде і концерт, буде, і промова, і, значить, дресірований хтось, напевно, я не знаю, цілий там, як це, театр Мейерхольда, да, Вереніця атракціонів. Так ось буде, да, Вереніця атракціонів. Як, що він хоче сказати? У вас є якісь версії? Я розумію, що це гадання на кавовій гущі, але бодай якісь. Що ви знаєте, на моє переконання, ми маємо взагалі міняти сам підхід до подібних виступів. Про що мовиться? Ми завжди очікуємо від противника якихось неприємностей. Натомість ми маємо продуктувати самі неприємності для російської сторони. Російська сторона має очікувати певних неприємностей до 22 числа і вносити можливі зміни в вже запланований виступ російського диктатора. Про це йде мова. А ми маємо демонструвати наступ не тільки на лінії фронту, але й відповідно в інформаційній площині, міняти в голові. Ви знаєте, це підсвідомість жертви. Ми очікуємо якихось неприємних. Нас вдарять. Ми вдаримо. Пане Дмитре, але вже ми готуємося до того. До Рамштайну. І от тепер давайте говорити, що 14-те, і ми маємо поїздку поміняти. Ми 15-го вже будемо. От, власне, зараз коротенькі, маленькі 5 копійок. Дмитро Кулеба сказав, що 24-го числа в ООН для Росії буде велика несподіванка. Що це буде? Що це може бути, точніше? Давайте дочекаємося. Справа в тому, що є мене міркування з цього приводу, бо дати так трішки суваються. 22-е, 23-е, 24-е. Чому я говорю про 22-е? За повідомленнями
офіційними від ООН Генеральна асамблея має розпочатися 22 лютого. Там буде обговорюватися резолюція, яку готує зараз ООН. Саме по тому, по ситуації в Україні, по війні в Україні, вона буде дещо відмінна від початкової ідеї, яку просувала влада України, а саме обговорення мирного плану Зеленського 10 кроків. Нібито саме цей план там обговорювати не будуть, а резолюція буде відмінена. Ну, до прикладу, в ній не буде пункту про створення трибуналу, так, або в цій резолюції не буде пункту про підписання якихось там конкретних речей, що стосується, наприклад, завершення війни чи гарантії. Тобто це буде резолюція, да, декларативний документ, але в чому завдання її? Отут от якраз про бомбу. Буквально днями в Associated Press вийшла стаття про цю історію, і там розповідає, що проект резолюції нібито навіть вже розданий країна. І він відправлений Білорусі. Так, Білорусь його отримав. Якщо ми помітимо, буквально, ну от моніторячи події, які відбуваються на Білорусі останнім часом, навіть кілька місяців, всі чекали наступу з Білорусі. Виявилося, що це банальні каруселі, коли потяги їздять туди зі зброєю, з особовим складом. Лукашенко весь час, от, ну, по крайній мірі, десь після Нового року, він ігнорує Путіна. Немає жодного факту відвідин Росії. Телефони, дзвінків або таке інше. І останній візит туди Лаврова, де він сидів з очень кислим ліцом, свідчить про те, що, дивіться, ну, Україна ж нас не провокує. Це пряма цитата Лукашенка. Це означає, в моєму розумінні, що на сьогоднішній день Лукашенко все-таки веде перемовини із Заходом, про якісь гарантії, незважаючи на те, що свого часу був знищений його міністр закордонних справ. Ми можемо про це говорити з великою долею ймовірності. Саме тому, що він намагався налагодити зв'язки із Заходом. Лукашенко бачить вже також, що Росія не виграє в цій війні, затяжна війна йому не потрібна, і він банально торгується за гарантії і за гроші. І за те, щоб не було санкцій проти нього. І Заходу вигідно зараз сьогодні вибудовувати відносини з Лукашенком, щоб він не розвивав їх із Китаєм в тому числі. Це також такий момент. Дуже складний пазл. І я так сподіваюся, що якщо, до прикладу, 24 чи 23 лютого, вже незалежно відколи, цю резолюцію проголосує і Білорусь, і в переліку країн, ну, умовної, скажімо так, осі, да, які підтримують Путіна, буде не 14 країн, як останнє голосування було, а 13 без Білорусі. А Білорусь – це дуже важливо. Це архів, це важливіше, ніж Еритрея. Я от, ну, направду, давайте скажемо. Це, можливо, навіть, перепрошую, важливіше навіть, ніж Іран. Бо якщо ми отримуємо на півночі гарантію, що не буде наступу, уявляєте, яка кількість військового ресурсу, резерву може бути задіяна на фронті? Путін цього дуже боїться. Для нього сьогодні це, ну, архі небезпечно, тому що він розуміє, він не може відкрити другий фронт Білорусі, ну, наприклад, військовим способом почати якісь воєнні дії, скинути Лукашенка. Лукашенко потрапляє нібито в пастку, але, ну, він зараз намагається так парювати. Тому ці дати дуже важливі. І з точки зору, чому саме 22 лютого буде виступати Путін? Путін це розуміє. Йому треба зіграти на випередження для свого електорату, бо 22-го голосування нібито не буде. Я не виключаю, що будуть переносити цю. Тому передують два важливі заходи, друзі. Це дійсно Рамштайн і Мюнхенська безпекова конференція, де можуть бути ухвалені безпрецедентні рішення, які вже підготовлені. Бо згадаємо, що восени минулого року той самий Штайнмайер, який сумно звісний в Україні, так, ну, направо, формула його, так далі, тому подібне, не буду переповідати, він назвав Росію ворогом, а директор безпекової конференції Мюнхенської Хозен сказав, що Україна повинна отримати членство в НАТО. Це його пряма мова. Нагадаємо глядачам, хто такий Хозен. Це помічник і консультант Ангели Меркель, яка свого часу була автором, в тому числі і Штайнмайером, Мінських угод. Тому цей пазл, він десь так і складається. Звісно, я зараз будую таку ідеалістичну ситуацію, але, ну, принаймні, в цьому руслі можуть розвиватися події. Звісно, це ще не всі залаштунки. Ті, що, наприклад, я бачу, про які я можу говорити, є інші цікаві деталі, внутрішньої політики, зовнішньої, але принаймні поки що так все рухається. Але поки принаймні для того, щоб якось зрозуміти, що наближається, яким може бути майбутнє, так, нам варто приділити увагу максимально, як ви сказали обидвоє, Рамштайну, Мюнхенській безпековій, так? Ну і тому, що відбудеться в ООН 24-го, я думаю, це теж буде важливо. Якщо говорити про нещодавне минуле, 8 лютого цього року стало цікавим днем і цікавим збігом одразу трьох подій. Ви знаєте, що 8 лютого Зеленський з'явився з неочікуваним
для широкого загалу візитом у Великій Британії, потім переїхав пізніше у Брюссель, так? Водночас стався виступ, звернення американського президента Байдена до Конгресу, до нації, звернення, так? І ще одна подія, це якраз 8 лютого у Газі оприлюднили доказ того, що Путін є замовником збиття МН-17. Тобто не замовником, а ініціатором збиття трагедії МН-17. Три події збіглися в одному, в один день. Це випадково, ні? Ні, не випадково, абсолютно. Власне, це консолідована позиція країн Заходу. Давайте говорити про те, що сама риторика країн Заходу, вона зазнала кардинальних змін. І якщо раніше, давайте згадаємо навіть знамените інтерв'ю Залужного з «Економіст». В кінці інтерв'ю ремарка від «The Economist» про те, що українській стороні варто імітувати деокупацію Криму, бо це, на думку західних аналітиків, могло би привести до відповідної реакції у вигляді ядерного удару з боку Російської Федерації. Натомість останні події топ-посадовців НАТО. Про що свідчить? Пряма мова. Країна НАТО готова до конфронтації з Російською Федерацією. Так. Це, вибачте, вже не відставні генерали, а безпосередньо топ-посадовці. І заяви від Сполучених Штатів. Ба більше того, давайте говорити заяви Великої Британії про можливість передачі нам крилатих ракет повітряного базування з дальністю ураження. Причому тактико-технічні характеристики різняться, але навіть якщо мінімальна, це більше 300 кілометрів. Так. Це не атакмси. І Росія вже прекрасно зрозуміла, що власне, однією з тактико-технічних характеристик там називається 300 міль, а це 550 кілометрів. Зона уражень, центри прийняття рішень. І заява Сполучених Штатів, тому що вони не заперечують того, що Україна може по своїй території завдавати удари. Так. І давайте, тому оці всі три події – це абсолютно не випадковість. Це, я ще раз підкреслю, научний факт демонстрації Російської Федерації консолідованої позиції країн Заходу. Дали чітко зрозуміти, червоних ліній, про які ви говорили, не існує. Ядерний сценарій, взагалі навіть риторика, не розглядається як апріорі, ба більше того, країни Заходу посилять військово-технічну допомогу Україні саме в моменті наступальних видів озброєння. Давайте про військову допомогу Україні. Ну, так, ми буквально напередодні Рамштайну, ми всі побачимо, що буде, але давайте про те, що було. Ну, по-перше, дивіться, я би хотів запитати вас обох, панове, про таке. Мій геніальний абсолютно редактор, коли ми готувалися до цього ефіру, звернув увагу на одну деталь. Деталь полягала в тому, що під час візиту Зеленського до Великої Британії обговорювали тренування, в тому числі і морських піхотинців українських там. Чи це означає, що потроху починається обговорення передачі чи якоїсь там, не знаю, реформи побудови за допомогою Великої Британії українського флоту? Абсолютно. Пане Валерію, ви чули? Ну, так, я чув цю інформацію. Резніков робив заяву про те, що можуть передані бути катери. Це один із пунктів. Як на мене, це приціл уже на Рамштайн, можливо, 10-й. Угу. Ну, принаймні, так можна говорити. Тому що, ну, подія завтрашнього дня, звісно, буде ця авіація, яка вже, як на мене, проговорена, продискутована в широкому загалі в світі. І є чітке розуміння і заява від Сполучених Штатів Америки, від Пентагону, буквально вчорашня чи позавчорашня, щодо можливості передання винищувачів, було сказано, це суверенне право кожної держави. Тобто ви маєте літаки, передавайте. Вам не обов'язково це запитувати у НАТО, там погоджувати чи там отримувати узгоджений консолідований документ, консенсусний. Тому я не виключаю, що наступним етапом дійсно буде саме передача і засобів ведення воєнних дій на морі. Тому що ми всі чудово розуміємо. Заява Путіна про те, що Азовське море стало внутрішнім морем Росії, да. Це означає в тому числі, що і водний простір у розумінні Путіна
будь-який, да, в світі, де може бути ним завойований, переділений. А це загроза не лише територіальній цілісності України. Тут мова йде про безпеку всього світу. Відтак, захист на морі, він абсолютно, ну, не те, що там, очевидно, він потрібний, він просто напрошується. Я чому от заспокоюю глядачів завжди там і в себе в соціальних мережах, коли коментую, бо дійсно ми хвилюємося і справедливо, бо втрати великі в частині саме графіків постачання, про що ви дуже слушно зауважуєте. Військове керівництво світу, плануючи в тому числі з Україною військові операції, з вибиття, да, москалів з нашої території, ну не буде просто так кидати на утилізацію броньовану техніку. В будь-якому випадку, я не є великим військовим експертом, але елементарні речі розумію, що якщо їде БМП, має їхати танк, його має прикривати з повітря літак, гелікоптер, і в будь-якому випадку на морі має бути також спокій. Угу. Бо ворог може завдавати різноманітніших ударів на різних ділянках. Це все буде комплексно. Коли воно буде питання? Воно буде тоді, коли воно буде потрібне. І пан Дмитро слушно зауважує, що всі ці речі, які зараз відбуваються в частині підготовки контрнаступу, то вони, ну, вони відбуваються. Можливо, ми там про щось, може, не знаємо, не здогадуємося. Демонстрація відбувається, я не випадково про це скажу, тому що ми бачили чимало кадрів у соціальних мережах, де переміщуються і абрамси, я не обмовився, не леопарди, і абрамси. Ведеться мова про навіть придбання України надсучасних танків рейнметалу, це пантери. Зараз про це поговоримо. Це також речі дуже-дуже показові. Це все може відбутися. І це відбудеться, бо про це йде мова, про це йде дискусія. І заперечень країн Заходу з приводу цього немає. Є лише, тут дискусія, звернув би увагу, саме на позицію Шольца. Чому він інколи нам не подобається? Як на мене, Німеччина прагне того, щоб не лише вона, да, надавала це озброєння, аби надавали інше. Там, ну, чисто такий меркантильний державницький інтерес, який нам не подобається, справедливо. Ми його не сприймаємо, сприймати не будемо, тому що нам треба це все на вчора, навіть не на завтра. Тому, підсумовуючи, треба розуміти, що всі документи, які готуються заздалегідь до проведення формальних заходів, вони готові. Вони отримують лише утвердження. Єдине, що мені можна заперечити, на рахунок останнього Рамштайну, де, який називають танками, чому тоді не було оголошено документ? Він був. От в мене стільки переконання, він був. Єдине, що тривала дискусія стосовно постачання, стосовно відносин США і Німеччини, які завершилися тим, що, зверніть увагу, Байден виходить і каже, ви знаєте, Шольц поставить 2 батальйони танків. Це була коронна фраза. За кілька годин до того Шольц говорив про 14. Ну, 2 батальйони – це 62, а 14 – це не 62. Уже навіть Шольц говорить про 2 батальйони, які не дійдуть до нас до кінця березня. Тому все приїде, друзі. З приводу ВМФ дуже коротка ремарка. Власне, ще в 21-му році було підписано договір про співпрацю між Україною і Великобританією щодо будівництва 2 військово-морських баз. Одна, відповідно, Бердянську, і друга – Очаков. Тобто Велика Британія розглядала, власне, можливість розширення української присутності в обох морях – Азовському і, відповідно, Чорному. Тоді ще було підписано документи щодо передачі українській стороні 8 катерів. Загальна сума контракту – 1,25 мільярдів фунтів стерлінгів. Серйозна сума. Власне, Велика Британія і далі намагається відбудувати Лондон, Київ, Анкара. Угу. Вони не допустять панування Російської Федерації як в акваторії Азовського моря, так відповідно і Чорного. Це основне завдання Великої Британії. Тому оцей натяк, це не те, що натяк, це пряме, скажімо так, дороговказ Російської Федерації, що ваші заяви про те, що Азовське море виключно внутрішнє море Російської Федерації, вони не розглядаються Великою Британією апріорі. Ба більше того, підготовка морських піхотинців – це натяк на військовий шлях деокупації Криму. Ніхто вже не говорить про виключно дипломатичний характер повернення цих територій. Це пряма заява про те, що Велика Британія розглядає саме військовий характер деокупації Криму. Дуже сильна заява і сильна підтримка Великої Британії. Абсолютно. І от буквально за минулий тиждень, останній тиждень, відбулося ще 2, як на мій погляд, важливі події. Перша, ви, пане Дмитре, звернули мою увагу на неї. Ми і так на неї звертали, але від вас, дозвольте вже розкрию секрет, отримав от такий документ про танк «Пантера».
Так, тут є проблеми, ви їх описали, проблема з логістикою і так далі. Але сам факт, що Україні пропонують танки, які тільки-тільки ще найновіші, які щойно навіть, напевно, що не вироблені в певній кількості, такі важучі. Це перше. І друге, це буквально сьогодні. Мені спало в око, впало, що називається, стаття у Guardian. Заголовком таким: британська зброя може випускатися в Україні. Так. Де автори статті описують Україну як країну, яка має величезний потенціал, зокрема ракетні технології, хімічні технології, так необхідні заходу. В ситуації, коли вже сама реальність показала, що НАТО просто може не встигнути підтягнути свої, що називається, обози, да, якраз з логістикою в них теж є проблеми, а Україна має абсолютно базу, ще радянську, але має фахівців, має якісь базові виробництва для того, щоб виробляти зброю. Чи дає це нам реальну надію? Не просто таку, типу, от британці нас хочуть зброю виробляти. Чи дає це нам надію, по-перше, на якісь позитивні суви в наш бік на війні, під час війни, і надію на майбутнє, тому що, вибачте, але військове виробництво на території країни – це серйозно. Це багатомільярдні, напевно, інвестиції і робочі місця, і фахова освіта, і дуже-дуже багато позитивних речей. Як ви дивитеся на такі речі? Позитивно, я поясню чому. Це і політична, і військова заява. Політично чому? Велика Британія дає чітко зрозуміти, що розглядає Україну як суверенну державу. Ніхто не ставить під питання нашу перемогу, ба більше того, захищеність військових об'єктів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що відповідно і Велика Британія, і країни НАТО створять багатоешелоновну систему ППО, здатно прикрита, в тому числі військове виробництво. Політична заява. В першу чергу вони дають чітко зрозуміти, Україна переможе. А більше того, в чому політична заява, це погодьтеся, якщо розміщують виробництво натівського зразка, а ми вже переходимо фактично на натівський калібр 155 міліметрів, то це можемо говорити. Питання вступу до НАТО навіть уже не обговорюється. Не обговорюється. Ми вже фактично. Давайте говорити про те, що передача патріотів – це не тільки військова частина, а в першу чергу політична. Це створення загальноєвропейської парасольки безпеки. Протиракетної і протиповітряної. Тобто в НАТО ми, не в НАТО, створена єдина координаційна система підпорядкування систем ППО. І тепер виробництво. Що це таке? Це фактично, уявіть собі, потуга Збройних сил України, наскільки було велике військове замовлення в Російській Федерації, дали чітко зрозуміти, забудьте про Україну, вони переходять повністю на натівський комплект. Це перше. Друге, це значить, що прощені мета Росії. Дають чітко зрозуміти, що питання можливого вступу в НАТО чи взагалі військово-технічної співпраці України з країнами НАТО не розглядається як червоні лінії. Це вирішене питання. Це основний політичний момент, військовий момент, я вже сказав. Можливість, власне, логістики, покращення логістики, це в першу чергу і ремонтні бази, ті самі запчастини і головне. Той, власне, технічний персонал, який буде навчений в моменті опанування західних зразків зброї. Великий прорив. Дякуємо англійським друзям. Так, великий прорив. Але перше, про що я подумав, коли я прочитав статтю про британську зброю, котра може виготовлятися на території України, я згадав заяву, звернення до преси нещодавно власника компанії Байрак Макіна про неможливість, можливість підключити електрику до ділянки, на котрій має стояти завод Байрактарів, в Україні, за 10 мільйонів доларів. І одразу подумав про те, от зайдуть сюди британці зі своїми заводами, з них теж 10 мільйонів намагатимуться взяти, але або більше, і доларів, чи фунтів, чи що. Це все жартома, але ми переходимо до ще одного важливого блоку. І, пане Валерію, я сподіваюся, що якраз ви тут маєте що сказати багато чого. Про ситуацію в Україні. Останні тижні це головна новина, це, звісно, це обшуки, це провадження. Що це все? Про що це все говорить? А, ще приїзд американських аудиторів. Дуже цікава тема. Справа в тому, що історія ця із корупційними скандалами, вона ж бере початок не
цьому році. Абсолютно ні. Да. Ми дещо призабули скандальну історію, яка сталася і в Міністерстві оборони ще в серпні місяці минулого року. Ну, вона вийшла на поверхню лише нині. Дуже довготривалий час, я так розумію, американці спостерігали за такими явищами в Україні. Вони моніторили, я більш ніж переконаний, що вони чудово розуміють, що відбувалося в нас, тому що, ну, направду, треба сказати, на сьогоднішній день ми можемо констатувати про збільшення ефективності, не говорю про максимальну ефективність, а системи антикорупційних органів, які були створені до початку широкомасштабного вторгнення. Хоча я доволі критично відносився до їх діяльності попередні всі 8 років і не безпідставно. На сьогодні, знову ж таки, ми можемо говорити, констатувати ефективність роботи НАЗК, НАБУ, ДБР, ну, ДБР дещо інші історії, але ми ще з тим. Новостворено Бюро економічної безпеки, СБУ в частині проведення обшуків. Тобто ми давайте зафіксуємо виявлені факти того, що були порушення у закупівлях, зловживання посадовими особами і так далі. Але вони повинні бути доведені в суді. І ми повинні отримати всі реальні конкретні судові вироки. Саме тому, як на мене, приїздила місія, вона своєю присутністю просто підкреслила нагальність проведення таких дій і вказала українській владі, що робота антикорупційних органів була малоефективною, м'яко кажучи, малоефективною. Але разом з тим вони сказали, що вони не знайшли ознак використання. Послухайте, ну давайте ми зараз допустимо варіант, ця теза, я хотів би її дещо пояснити, гіпотетично допустимо варіант, що вони щось знайшли. Що скажуть платники податків в Америці? Ну так, звісно. Ну, за мету ставить... Все це крило вже лежить в Конгресі, цей законопроект про Ukrainian fatigue, втома від України. Так, тому тут абсолютно все правильно, політика будується в Сполучених Штатах Америки. Вони врахували помилки, які допущили були в Афганістані. Вони їх побачили тут і миттєво виправляють. Ну давайте скажемо відверто. Було б наївним думати, що під час війни хтось не захоче заробити. І навіть ті чиновники, які перебувають при владі, вони, бачачи такі величезні потоки грошей, звісно, ну, доклалися до того, аби, як вони кажуть, заработати. Сьогодні, ще раз наголошую, якщо буде покарання, то окей. Дії влади тут я підтримую на цьому етапі. От щоб ми розуміли. Є одна суттєва проблема, яку мені можуть закинути на рахунок підслідності справ, які зараз сьогодні починаються. Мовляв, СБУ не мало права. Друзі, я вас прошу, давайте ми перечитаємо дуже уважно підслідність. Або чи правомочні були СБУ заходити туди чи ні. Правомочні. Звернення до законодавців. Будь ласка, приберіть оце перетинання повноважень правоохоронних органів, щоб не було потім проблеми в судах. Тому що міна уповільненої дії закладена не в діяльності правоохоронних органів, а в судовій системі, в правоохоронній системі, в самій, яка визначається законами. Ви дуже слушно зауважили про цю історію з 10 мільйонами доларів. Я просто хочу внести одну корективу. Це ж законно. Закон виписаний таким чином, в інтересах приватних фінансово-промислових груп, які сьогодні працюють на енергетичному ринку, щоб вони в законний спосіб від вас вимагали, не вимагали, а говорили, сплатіть 10 мільйонів доларів. Власник Беректару так і сказав, такий в Україні закон. Тому оця вся історія сьогодні – це про недосконалість чинного законодавства, де дуже багато проблем із закупівлями, ухвалення законів під конкретних осіб, під конкретні дії, під конкретні ухвалення призначення і так далі. Це є сьогодні системна проблема української влади. Ну, фактично це все впирається в... не впирається, а якби це все має бути виправлене у процесі підготовки до вступу ЄС. Ну, звичайно, у нас є вимоги від... Послухайте, ми ж прозвітували, що ми все виконали. От реально, ну, ми прозвітували, що ми все виконали. Ми домоглися того справедливо, щоб буде проведений проміжний аудит чинного законодавства в квітні замість осені. Окей, дуже добре. Я маю велику дуже надію, що все-таки наші західні партнери проведуть об'єктивний аналіз і вкажуть на помилки. Єдине, що влада повинна дослухатися їх і виправити. І не підписувати, до прикладу, документи, які суперечать там Венеційській комісії чи ще комусь. Так не можна робити. Тому що будуть і надалі помилки. Звісно, я, ну, не буду зараз ідеалістом в тому плані, що ми от маємо владу, яка не має вади і так далі. На сьогоднішній день ми консолідуємося довкола неї в питанні перемоги над російськими загарбниками. І це правильно, і так має бути. Тому ми дуже обережно інколи коментуємо речі, які відбуваються, але направду треба сказати, що завдання стоять 1, 2, 3. Саме удосконалення чинного законодавства в частині боротьби з корупцією.
які є основоположними в нашому вступі до Європейського Союзу. Колеги, якщо ми це не виправимо, то ми там за 2 роки не будемо. Колеги, давайте, я дуже коротка ремарка з приводу 10 мільйонів і Байрактару. Завершували, завершально. Так. Щоб ми не посипали голову попілом. Поява цієї інформації, вас не здивувала, співпадає з появою інформації про успішне випробування українського безпілотника з дальністю до 1000 кілометрів. Тактико-технічні характеристики українського безпілотника, вони набагато кращі, ніж Байрактар. Це дуже, дуже цікаво. Тому варто розглядати подібну інформацію турецької сторони як елемент інформаційно-психологічних операцій. Захист власних інвестицій. Вони втрачають український ринок. Я ще раз підкреслю, тактико-технічні характеристики Байрактар, вони в більшості, ну, скажімо так, мають виключно інформативний характер, ніж реальне бойове застосування. Він поступається українським зразкам. І про це турки прекрасно розуміють. Угу. Тому, і шановні телеглядачі, ну, корупція є, ми її поборемо. Але варто розвивати власне ВПК, що ми і Британія нам готова цьому допомогти. Так. І навіть Rheinmetall, здається, можливо, я помиляюся, але здається, щось було про те, що вони теж потенційно готові зайти так, з виробництвом. Так. Панове, дуже коротко залишилося у нас буквально хвилина-дві, дуже коротко. Спираючись на це все, що ми бачимо зараз, ми можемо говорити, що перемога, ну, наприклад, Сунак, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, сказав, що Україна має перемогти цього року. Перемога України має бути цього року. Це реально чи ні? Давайте так, серйозно. Ну, ви знаєте, прогнозувати завершення війни справа невдячна. Бажати, так, ми бажаємо. Так, це побажання. Все для цього робимо, хто що може. Тому я лише бажаю, щоб слова Сунака виправдались. У нас немає іншого вибору. Так, вибору немає точно. Шановні українці, я хотів би зауважити, що навіть до моментів Рамштайну останніх, ми вже звільнили 40% території тієї зброї, яка була. Отримання новітніх зразків високотехнологічної зброї, на мою думку, значно пришвидшить цей процес. Тому це буде Україна. Дякую вам, панове, за те, що прийшли і взяли участь в нашій розмові. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Ми знову побачимося за кілька днів у рубриці «Акцент».